Так, ох, здрасте. Спальні місця, не тільки наші, але й тих, хто приїжджають, тих, кого привозять. Ледіки вкритися. Тут взагалі в машині 4 лежачих місця, ще другий поверх може відкритися. Невролог у цивільному житті, а наразі військовий медик Ігор показує автівку, якою евакуюють поранених. У нас вже набрані зазвичай йдуть розтвори, набрані в шприцах то, що ми саме частіше використовуємо. Ну, для того, щоб не цей. Звичайно, вони тут не стоять там тижнями і так далі. Воно все міняється. Якщо воно використовується, воно використовується. Якщо не використовується, проходить час, ми його хоп-хоп і викинули. Завжди під рукою, каже Ігор, тримає дві сумки з медикаментами – і військову, і власну. Ця сумочка – це у нас сумочка така більш терапевтична, мною зібрана. Ну, зібрана з волонтерки, але вона вже так, як тут на евакуації я довго, то вона вже превращається по чуть-чуть в евак. Разні обезболочки для невідкладної допомоги препарати. А ось саме пігулок, додає, майже не тримають. Тут в мене був такий набір таблеток ще. Якийсь час вже майже зник, його не поповняє, бо ми тут таблетки, чесно кажучи, використовуємо рідко. Зазвичай, якщо допомогу, то треба швидко її надати. Ну так, да, коли приїжджають легкі, досить такі легкі, що прямо і уколів не хочуть. Є такі, які не треба мені нічого колоти, дайте мені таблетку, та в мене все попусте. От їм даємо. Дещо з необхідного медик носить просто на бронежилеті. Перчатки, саме важливо, щоб вони були зразу. Ножниці – це для зрізання одежі, тому що якщо в одежі там дивитися, багато що можна пропустити. І тим більше, якщо вона вже пробита, то вона вже і нікому не треба, і вона вся в крові. Маркер – це якщо турнікет ми наносимо, то записати час. Ігорю 29. Ми спілкуємося саме в день його народження. Понад 4 місяці він працює на евакуації поранених. Зараз медики тут чергують по 12 годин та приймають поранених зі стабілізаційних пунктів батальйонів. Надаємо допомогу такого рівня, яка нам дозволить цього постраждалого довести без шкоди для його здоров'ю на наступний етап евакуації, тобто на стабілізаційний пункт. Якщо ми бачимо, що нам треба ще з ним тут погратися, для того, щоб там перелом зафіксувати і так далі, тому що далі там дорога така собі, чесно кажучи, що його там буде кидати і так далі. Все, перекрутили, зробили, і тоді ми тільки його веземо. Іноді стабілізувати пораненого доводиться вже в дорозі. За одне чергування, каже Ігор, зазвичай близько 2 десятків поранених. Найчастіше це все-таки йдуть акубаротравми, в народі контузії. Коли прилітає десь поряд, найчастіше все-таки легші вони йдуть, але бувають дійсно тяжкі. І осколкові поранення. Тобто рідко буває таке, що прям ближній бій, що кульові. Так, вони бувають, але чаще це все-таки наслідки того, що чи міномет рядом відпрацював, чи арта осколочками. Серед травм і поранень, додає, є особливо страшні. Привозили нам опікових, яких доставали, я вже не пам'ятаю, з МТЛБшки їх доставали, чи з танка їх доставали. Що там в одного опіки було 95% вже тіла, один був так послабше трошки. То ми всіх довозили до стабілізаційного. Ну, я знаю те, що той, в кого опіки були більш серйозніші, він вже загинув. Поблизу медиків нерідко лягають снаряди. При обстрілах ховаються в бліндажі. Не лише для піхоти, а для медичної служби. Саме головне, це що? Це саперна лопата, да, яка завжди ховатися допомагає. Тому що цей бліндаж виритий нашими особистими силами. Куди ми не попадали, на які точки ми відпрацьовуємо, має бути місце, де ти можеш заховатися. Кожен раз гостинці прилітають або на це поле, або на то поле, або рядом, де щось прилітає. Тому ми завжди знаходимося якось в постійній бойовій готовності, настороженості. Микола з Конотопу. Так, про себе каже цей армієць. До мобілізації працював хірургом у районній лікарні. У гарного господаря в гаражі там все є, як в нужний час його важко знайти, витрачається час. Тому я придумав, що особисто в мене є підручна або ящик, саме необхідні засоби, або в пакеті. Як правило, це перев'язування саме перші з антисептиками, такими як бетадін і перекис водню. Тобто тут ліків немає, які треба в холодильнику тримати. Микола показує, що завжди тримає під рукою. Коли людина в безсвідомому стані, саме перше, чого вона може померти, це западіння язика. І, ну, відповідно, коротше, зупинка дихання. Тому нам в цей момент треба що, щоб завжди під рукою був? Повітровід
через ніс. Ну, він запечатаний у мене знаходиться, він у мене сюди під рукою тут знаходиться. Або ми через рот вставляємо, коротше, орофарингіальна трубочка теж. Живуть поруч з армійцями і ці двійко собак – Леший і Рудий. Це називають біологічна сигналізація. На, кушай. Ді, а ну, покажи, як ти кушаєш. Вони вже знають, що треба з бутерброда брати. Відбирають. Леший, іди сюди, на, твоя доля. Іди скушай, не бойся. Але коли кушать захочуть, це буває хлібець їсть, а то й не їсть. Поки ми спілкувалися з медиками, поранених не привозили. Захисники кажуть, хай так буде надалі і якомога частіше, бо їхній відпочинок означає, що неподалік в окопах усі бійці цілі. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.